53-ї окремої механізованої бригади є гасло «З Богом за Україну». Цілком можливо, що керівництво військового підрозділу на власні сили вже і не розраховує лише на Божу допомогу. Як інакше оцінити міркування командира бригади, який вирішив, що умови полігону «Широкий Лан» підходять для його підлеглих. На початку лютого частина особового складу 53-ї бригади приїхала до Миколаєва на ротацію. Навряд чи хлопцям, які близько 10 місяців провели на передовій, необхідне бойове злагодження. А от відпочинок в гідних умовах – так. На полігоні залишки снігу, які через теплу погоду швидко перетворили землю у болото. Всюди калюжі і багнюка. Наметів на той час ще не було, ночували просто неба. Повноцінної їжі також. Були сухпайки. Їх видали по два, коли хлопці вирушали до нашої області. От тільки діставалися протягом тижня замість двох діб. Тож продукти закінчились набагато раніше. Дякувати Богові, а зовсім не керівництву бригади, по дорозі були магазини, а у військових якісь гроші. Не голодували. Попіклуватися про гідні умови на полігоні командир бригади мав заздалегідь. Встановлювати намети, заготовлювати дрова, облаштовувати санвузли та кухню треба було до приїзду військових. Кілька діб люди прожили у жахливих умовах. А потім терпець урвався. 46 військовослужбовців вирушили з полігону до Миколаєва, аби зустрітися з прокурорами і висловити своє невдоволення тим, як їм доводить жити. Ми питались за свої гроші, спали на такому снігу. Палатки наші зараз повезли після того, як ми з вчорашнього вечора. Половина спала на БМП, тому що ні, негде було спати просто. Ночі привезли палатку, сказали, це штабна, поставите, будете ночувати. Поставили на такому снігу, спали так же точно. По сьогоднішній день, сьогодні в 9 часов, з'явився якийсь гарячий чай і їда в виді макарон з водою, якусь палку колбаси, мабуть, одну порізали. Накидали туди, это типа еда. А ты на сколько осіб накидала їжі? А на всі, которые там были. Ну скільки осіб у вас? Там, наверное, больше 150 человек. Ще на даний момент, да. Ну как, не на даний, а те, которые сейчас начали, как мы только начали выдвигаться сюда, потому что дальше терпеть такое невозможно. Начали двигать туда палатки вести и все остальное. Я не понимаю, почему сначала кинули туда людей. До этого мы были в зоне АТО, нас вывели в Дніпропетровскую область, в Черкасской. На полігон. На полігоні, ну, то есть повністю 53-ю бригаду. В других батальйонах, я не знаю, може чуть попроще, но ми, я во всяком случае купався последний раз 25 декабря. То есть нормальный душ какой-то, более-менее, то это было, потому что я вырвался, ехал с обучения с Сурково, и здесь покупался по дороге, снял себе номер, потому что бригада не могла забрать мобилизированного. Мы ехали за свои деньги оттуда, приехали, командировочные до сих пор у нас валяются в карманах. Вместе с билетами, которые сказали, может быть, мы вам оплатим. Технику ремонтируют в основном за свои деньги. Вчера попытались привезти дров на Бэхе и выехать. Комбат сказал, будете заправлять ее за свои деньги и дрова покупать тоже. Воды по сегодняшний день до сих пор питьевого нету. Топили снег. Все как всегда. Я понимаю, это на передовой, но я никак не могу понять, почему над нами издеваются уже. Наша дорога с АТО до сюда услана трупами, которые не списывают, как все аватары, пьяницы. Если человек не пьет, как говорит комбриг, значит он наркоман. Много наркоманов видите. Є прислів'я. Командир в труднощах попереду, у відпочинку позаду. Цікаво, як себе почуває командир 53-ї бригади, коли його підлеглі не милися з грудня минулого року, не доїдають та постійно хворіють. Ми хочемо просто-напросто добитися справедливості, тому що це невозможно просто-напросто. У нас практично в кожного ноги мокрі і немає навіть пункту обогріву. І начальство каже, що коли ми питаємося свої дрова Бехою вивезти, просто нам кажуть за свої гроші. Як це? Там некоторі навіть по троє суток в Бехах спали, тому що немає де переночувати. Некоторі спали в калюжах, в болоті. Двоє суток в болоті проспатися теж невозможно. Ми практично руководство своє не бачили. Руководство прийшло, давайте в одну палатку поставимо на усіх. Прийшло і давайте його ставити будемо під лінійку. От і все. Все, що можна сказати, просто-напросто. Просто все надоїло. Поїсти немає, води, в воду навіть сніг топили, щоб собі воду попити. Волонтери про проблеми військових дізналися одним із перших. От тільки зв'язатися з керівництвом бригади не змогли.
Начальника штабу ми там не знайшли, командира бригади ми там не знайшли, познаходили командирів підрозділів, вони, звичайно, спочатку казали про те, що все нормально, поки ми тут розташуємося, поки ТСЕ, це тимчасові отакі от труднощі, а вже потім, коли прийняли, я кажу, ви вважаєте, що у такого покоління вогнюці виводити на ротацію, де люди мають нібито відпочити, тим більше бригади після бойових дій, таке просто неможливо, ну це люди, це не скоти. До кого тільки не зверталися хлопці, аби хоч трошки покращити умови на полігоні. І жодного руху, доки історія не отримала широкого розголосу. То коли ми почали кипіш садити, починають віші наші вести. І наше начальство нас починає питатися доганяти і каже, давайте, що вас не устраює. То нас все практично не устраює. Я підписував контракт не за того, щоб мене просто-напросто в 20 чим-то год просто-напросто сложили родителі і за мною ухажували. Я цього не хочу. І так само любий не хоче. Просто-напросто це невозможно. Ми будемо добиватися, або щоб поміняли нам начальство, або будемо, щоб улучшало. Просто-напросто це невозможно. Ігор служить Україні вже понад рік. У відпустці не був жодного разу. І це також показник ставлення керівництва до особового складу. Ігор – один з тих, хто пішки йшов до Миколаєва. Втомлені і голодні хлопці не втрачають почуття гумору. Кажуть, що все це загартовує і 53-я бригада тільки кріпше. Нету туалета, нету пищи, нету водички, нету. Помитися не можемо взагалі, не милися вже, забили. Условия проживания, один на одному спим, палатку натянули, там грязюки вот так, вы посмотрите, вот на ноги, это только это, все в грязюке, все в этом. Обратиться к никому не можем, обращаемся, все вот так раз на морозе и уходят, никто нас не слушает. Мы хотим сказать свое слово, ну, по поводу вот этого всего, что делается, вот этого санитарной гигиены, вот этой санитарных норм, что... А что вы скажете, а что вы скажете на то, что я начебто сказала, что хлопцы самовольно покинули полигон, что начебто саватары идут за горілкою? Это неправда, это неправда. Вы посмотрите на эти лица, они кто-нибудь похож, что это аватары? Мы уже люди, которые прослужили, уже вибились із сил. Ми вже требуємо, а нас просто ігнорують. Подібні умови проживання, вважають хлопці, можуть бути виправдані тільки на передовій. Тут, в мирному місті, таке навіть уявити собі не можна було. На передовій було легше, ми знали, за кого воюємо. За кого воюємо, це моє, за наших дітей, за цих сиділи, ми знали, що цей чоловік, цей, прикроїть нам спину. А зараз же наші ж... Руководство как бы стреляет нам в спину. Морально, вот этим. Морально. Вот это. И они так говорят, что мы никто. Мы никто. Просто никто. Я все понимаю, что у нас такие умовы інших у нас немає. Вас, как то кажут, это Шерлана, а не Шрі-Ланка. Але в таких умовах, тем більше хлопці, яких виводять нібито на ротацію з передової, такі скотські умови, це просто неможливо. Я вам чесно скажу, там багнюка по коліну, по-перше. По-друге, спочатку, куди завезли хлопців, палатки ще не завезені, ще не розгружені. Деякі хлопці там по 4 доби біля багаття гріються і живуть. Я ж кажу, багнюка по коліну, паліт немає. Каша нібито з ковбасою, але вона не з ковбасою, вона з бичками в томатному соусі. Більше там нічого зараз немає. Хліб привезли при нас. В палатках вода. Електрики там немає, нічого немає. Дрова то не дрова. Називається, хлопці по дорозі завалили два дерева. Це вже залишки тих посадок, які там були на круги, тому що чимось потрібно. І привезли дрова, але їх вигрузили не в розташуванні, а вигрузили десь геть там в стороні. І вони у такі от колоди перенесли руками, хто зміг і як зміг. Все, більше там немає нічого. Військові впевнені, якщо відповідні органи подивляться уважніше, порушень в бригаді буде знайдено достатньо для відкриття кримінальних справ. Це просто була остання крапля. Тобто ми розуміємо далі, що якщо ми не зможемо заявити, ми заявляли про це не один раз, ми заявляли в особистих, там ось, ми про це говорили. Але ми зрозуміли одне, що якщо ми не заявимо це далі, тобто відповідно, якщо на це не буде суспільство звернена увага, це буде продовжуватись далі. Ми просто хочемо звернути увагу на цю проблему. Люди, гляньте на нас, ось ваші захисники, ось які ми є. Ми просто хочемо помитись, поїсти. Так, скільки треба, стільки ми прожимо. Рота порядка 100 человек. Есть люди, которые находятся в госпиталях на сегодняшний день. Есть люди, которые находятся в так называемых отпусках. То есть они прекрасно понимают, чем это грозит, весь этот переезд.
И они просто-напросто, скажем так, находясь здесь рядышком, просто-напросто на пару-тройку дней отъехали с места прибытия домой, чтобы помыться, чтобы как-то привести себя в божеский вид. И есть люди, которые находятся в так называемом СЗЧ, которые, к сожалению, в декабре месяце уехали, выходя из зоны АТО, но при этом им присваивается звание, им продолжалась сейчас заработная оплата. Когда мы подняли этот вопрос, тут резко их сняли. Мы предложили альтернативу, что вот эти люди прослужили, они чего-то достойны, они могут занять их место. Естественно, их поставили рапортами на должностя, им урезали по зарплате. Но при этом резанули по зарплате всех, без разбора. Есть люди, которые получили вместо положенных 7-8 тысяч, которые обещаны, действительно так и было. Вот. Они получили по 1000 гривен, по 900 гривен. Когда обратились, почему? Вот вы понимаете, вот здесь вот ошибка, вот здесь кто-то вас записал не так. Частину шляху від полігона до Миколаєва військові йшли пішки. Коли про проблему дізнались волонтери, швидко організували автобус. І до райадміністрації Миколаївського району, де вже чекав військовий прокурор, дістались з комфортом. Хлопці не страйкують, готові й далі залишатися в армії, захищати Україну на передовій. Просять тільки людських умов, хоча б тут, у тилу. Наше звернення – це рішення соціально-битових питань, це рішення фінансових питань. Это решение с отпусками. Почему? Потому что у нас, выйдя из зоны АТО, у нас единицы, повезло пойти в отпуска. А здесь сидят ребята, которые 10 месяцев на передке. Здесь четвертая волна, которая уже, извините, как бы завтра, послезавтра уходить. И зоны АТО, когда мы были, там были свои нюансы, почему мы не уходили в отпуска. Потому что у нас не хватало людей. И это никто, то опять-таки никто не будет скрывать. Все подтверждают. Отношение бригадного командования к личному составу. И отношение бригадного командования к личному составу. Понимаете? Ну какое отношение? Если мы задаем вполне объяснимые вопросы и хотим на них услышать ответы, нам начинают говорить, ты аватар, ты никто и тому подобное. Премию не получишь. Понимаешь, не получишь премию. То есть, получается так, что есть, я не спорю, во всей армии украинской, как и национальной, наверное, гвардии. Есть люди, которые просто-напросто любят злоупотребить спиртным. Мы этих людей всячески сдерживаем, удерживаем и не даем, так сказать, им возможности себя дальше развивать. То есть пресекаем это дело на корню. Но если оно выходит на, под глаз, попадает командованию, это используется в отношении как ко всем. Но такого не может быть. Аби не бути голослівними, військові демонструють зняті на мобільні телефони умови проживання. Представники ЗМІ шоковані. Поставили буржуйку, другу нет, как видите. Пришлось ящики, там какие-то были ящики, нашли пару ящиков. Это уже второй день палатка. Чего появилась там у нас. Говорите, чего там нет? Есть что-то, посмотрите. Вы говорите, проговаривайте. Кровати есть. У тех, которые привезли, это там со снедень подразделения, мы как-то выпросили у них на время. Чего нет? А ничего не было. Ни еды, ничего. Мы ели только то, что мы вот это мы сами уже покупали. Это я ездил за продуктами в командир роты, выдал машину. Мы поехали за свои деньги, купили себе продукты, чтобы хотя бы что-то поесть. То есть, чая там элементарного такого. Вы сказали, нас не вот смотрите, люди спят. Расскажите, спят. Да, покажите. Это в палатке, вот сегодня 5 часов утра. Здесь в палатке помещалось, у нас сколько кроватей было? Человек, кровати 30, да? Да. Поспали. Сюда, пожалуйста. Поспали. Сюда, пожалуйста, вот на эту камеру. Сейчас. Покажите. О, отлично вы держите. Описывайте. Спали, смотрите, а что описывать? Вот смотрите, человек спит на полу, просто на полу. Сейчас вот смотрите, боку видно этого. На каждой кровати лежит как минимум по 3 человека, меняясь, чтобы поспать. Это в тылу, вот он лежит на грязи, просто положил доски и упал на пол. С представниками 53-ї механізованої бригади зустрівся військовий прокурор Миколаївського гарнізону Олександр Кіт. Він зазначив, що ВСП негайно розпочне перевірку фактів, щоправда, від самих військових необхідна заява. Я прибув на зустріч, я готовий послухати ваші заяви, звернення, питання, які вас турбують у проходженні служби, прибуття на Широколаївську. Так как вы здесь ближайший к нам прокурор, поэтому мы вам пошли. Здесь наши требования, все такие же, как мне рассказали, то, что журналисты, я думаю, вы слышали, так что люди не могут 25 декабря, а то и раньше. То есть это все находилось там. Просьба как бы разобраться в этом, провести какие-то расследования. Многие не получили УПТ до сих пор, потому что документы постоянно теряют. Мы дамо доручення військовій службі правопорядку. Также у нас есть санитарно-эпидемичный загін.
буде дати відповідні доручення і вийде представник прокуратури. Ми перевіримо, що там дійсно відбуваємо. При наявності, якщо відповідні порушення підтвердяться, буде здійснено відповідне прокурорське реагування. Чи це буде кримінальне правове реагування, чи складання відповідно адмінпротоколу відносно посадових осіб. Наразі сказати, підтвердити, так, треба буде розбиратися. Тому, я думаю, на протязі 2-3 днів ми перевіримо, якщо обставини підтвердяться, в залежності від наявних правопорушень буде ініційовано відповідно. Юридично всі ці 46 військових порушили устав. Вони не мали права покидати розташування бригади. За це від командування частини можна отримати дисциплінарне покарання. Можуть полишити премії тощо. Цікаво тільки, чи дозволить совість командирам це зробити. Звісно, якщо вона ще є. Я з цією бригадою працював не один день. Були питання, які ми вирішували. Дуже маленький процент, які питання ми вирішити не змогли. Я думаю, що... У нас будет время, будет возможность. Если такие факты подтвердятся, вопросов нет. Соответственно, будем принимать соответствующие решения. Однозначно. Ну а почему здесь нет командира сейчас? Ребята пришли, командира нет. Ну, надо было, наверное, у ребят это вопрос задать, где их командир находится. Я скажу так, что там есть командир подразделения, где есть. Там этих проблем, которые они поднимали, их нету. Там, где есть командир. Но в связи с тем, что они пришли сюда без командира, видно, командира у них нету. Один з командирів на зустрічі таки був присутній, замполіт Микола Гунтаренко, довго розповідав представникам ЗМІ про тяжкі умови на полігоні і тяжчі на передовій, про контузії військових, які можуть заважати адекватно сприймати дійсність. Втім, нарешті все ж таки визнав, що у бригаді є люди, які мають нести відповідальність за все, що відбувається. Є чоловік, який за все відповідає. Хто? Всегда командир. Я в тому числі. Это в том числе и ваша вина? Ну, я как замполит, конечно, должен заниматься моралью, психологией, понимаете? А отвечает за все, конечно, командир, замполит в том числе. А где командир, почему он? Ну, я скажу, я там был с ними, тут буду с ними. Вже наступного дня на полігоні почався дуже повільний рух. Втім, якісно нічого не змінилося. Намети поставили, але від негоди захищають вони тільки номінально. Поставили і умивальники, от тільки води немає. Та й настільки безглуздим треба бути, або просто спробувати помитися тут. Це наша баня, це наша баня. Ось мій матрас, подивіться. Це я його трохи... розвернув, це було в мене під головою. Я його розвернув, бо з цієї сторони буржуйка, бо вона може хоч трохи його висушить. Ну, за пару суток, може за тиждень. Тут це не тільки в мене, по всій палаці, хлопці. Там затікли речі, там у когось на голову, там у нас є практиканти, кадети, його взагалі затопило, він ходив новий матрас шукав, бо неможливо було вже його сушити, не було де і на чому. А це нам видавили таку питьову воду. Смотрите, яка вона цвета. Це кожного разу п'єте таку воду? Кожен день? Ну, в більшості так. Ми обычно себе покупаємо, за що можемо, покупаємо натуральну куплену воду. А от це, що нам видають. Те, що по телевізору розказують, то одне. А нічого не змінилося. Те, що приїжджали генерали, адмірали, вертольоти, там, самоліти, все. Все воно красиво тільки по телевізору розказують. А як жили, так і живемо. Ось можете самі подивитися, яка грязь тут. В самій бригаді в нас нема нічого. Ми самі добиваємо ті доски. В сусідніх бригадах беремо з-під градів, з-під боєприпасів поламані ящики, щоб по чомусь ходити. Просто ходимо по грязі. Що самі своїми руками добули, по тому ми й ходимо. Ситуація швидко стала відома у столиці. Мають бути відкриті справи відносно керівництва 53-ї бригади і не тільки. По факту поки що є лише суворі догани. Де-факто, де-юре, они нарушили устав вооруженных сил. Но нельзя говорить о том, что они ничего не нарушили. Это неправильно. Они действительно нарушили. Но насколько я вчера разговаривал с главным военным прокурором Матиосом, там к этим бойцам, если что-то и было применено, то вряд ли эта история так сама по себе затихнет, и мы с ним обсуждали вчера о том, что это все-таки это нужно все пересматривать. Там конкретная очень сильная вина офіцерського составу 53-ї бригади. Прикро, що подібна ситуація відбувається не лише в Миколаєві, так всюди.
Я буду про це писати. Чому? Тому що це є системна проблема з кожною бригадою, яка заходить на полігони. Не тільки на наш, на інші полігони, в тому числі. Тому що деякі підрозділи повернулися з Яворова. В Яворові така сама картина. Заводиться туди якась бригада, але геть не пристосована для цього місця. Я вибачаюся, але ті мільйони, які в нас списуються на нашу армію, вже давним-давно можна було облаштувати якісь хоча б місця дислокації, засипати їх там жорствою, засипати щебенкою, там якоюсь жужелицею, щоб хоча б вони не місили грязь по коліну. Скажіть мені, будь ласка, це ротація? Люди, які вже відстояли по півроку, по 8, по 9 місяців на передовій, одвоювали, їх вивели сюди для того, щоб вони проходили. Що проходили? Бойове злагодження? Навчання проходили в таких скотських умовах? Нащо це? І дійсно, нащо це? Нащо люди, які довгі місяці знаходяться в постійній напрузі на передовій, вимушені терпіти знущання безпосереднього керівництва тут, у тилу? Я не знаю, як розцінювати ситуацію з точки зору військових законів. Згодом стане відомо, як покарали відповідальних. Проте я знаю, як розцінювати все, що відбувається з рядовими вояками на Широкому Лані, з точки зору моралі і законів людських. Керівники 53-ї механізованої бригади – зрадники. І недостойні носити офіцерські погони, тому що не знають слова честь і гідність.